Шановні присутні, пожежі наймасовіші і розповсюджені лиха. Вони відбуваються практично на всій території області, особливо на відкритих територіях, у лісах, на торфовищах, сільськогосподарських угіддях. Вогонь знищує будівлі і споруди, дерева і тварин, зазнають каліцтва і гинуть люди. Кожного року на території області виникають пожежі в екосистемах. Пожежі в екосистемах включають в себе пожежі на відкритій території, лісові пожежі та пожежі на сільськогосподарських угіддях. Ми провели аналітику, починаючи з 15 березня і по 26. Чому ми це взяли період? Тому що головні пожежі починаються саме в цей період. Так от, згідно аналітики, кількість пожеж на відкритій території за даний період становить 169 випадків. За аналогічний період 2022 року виникло 230 пожеж, аналогічних пожеж. В порівнянні з цим роком ситуація краща, але якщо порівнювати її з 2021 роком, то вона значно погіршилась, тому що в 2021 було тільки 34 пожежі. Вогнем знищено 127 гектарів, минулого року 413, в 2021 році 67 гектарів. Виникло за цей період дві лісові пожежі, внаслідок яких вигоріло більше 2 гектарів лісової підстилки. У минулому році також виникло дві лісові пожежі, але у 2021-му на цей період пожеж не було зафіксовано.